За здоров'я рідних, благополуччя, силу очиститися від гріхів, побороти негаразди, страхи тощо, моляться ужгородці біля ікони Божої Матері Всепомагаючої. Літургія в храмі Різдва Богородиці, що на околиці міста над Ужем у мікрорайоні Дравці, проходить з дотриманням карантинних норм. Вірники кажуть, у піст молитва має особливу силу. Молитва – це еліксир для душі. Без молитви ми мертві, знаєте, такі ходячі мертвіці. Коли людина молиться, вона оживляється, вона одухотворяється і стає вже людиною, більше людиною. А так суєта, суєт, труди, всякі увеселення, пост, стараємося цього всього утримуватися. Пост – це відсікає від людини всю злобу. Молитва і пост – це наше оружие. Без молитви я не уявляю собі нічого. Як молиться людина, вона благодать получає від Господа. Господі, вона може говорити з Господом так, як із живим. Якщо вона молиться із щирого серця, вона розмовляє з Господом. Ну, і то не радість і душі, і тілу. Це великий пост для мене, це очищення не тільки тілом, а духом. Я хочу очиститися від усіх, від праздника до праздника. Очищаємось, дуже багато в нас гріхів. І сьогодні я посповідалася, прийняла причастя, яке для мене дуже-дуже важливо, тому що я знаю, що це Бог поможе мені хворобу цю перебороти, і все у нас буде добре. Перший тиждень Великого посту – особливо святі дні Страсної Седмиці. У цей 40-денний період підготовки до Великодня вірники, крім стримання від їжі, намагаються досягти спокою, душевної рівноваги, не засуджувати один одного, уникати буденних гріхів. Молитва являється для них великим крилом, для того, щоб піднятися на ступеньку вище, для того, щоб пізнати Бога істина, для того, щоб помолитися за сім'ю, за благополуччя, для того, щоб оздоровити своє тіло і оздоровити свою душу. Сьогодні п'ятниця першої седмиці, от і тому в всіх храмах звучить така особа молитва, це я називається служба прежде освящених дарів. Тобто це означає, що ми освячуємо дари у неділю, а в сьогоднішній день виносяться ці дари, і віруючі люди, які покаялися, які сповідуються, хочуть обожитися, причащаються причистих і животворящих страшних христових тайн. А у період пандемії коронавірусу, коли фізично і морально непросто людям витримати життєві випробування, молитва допомагає зміцнити духовний імунітет.